то тоді в постанові, пане Гройсман, ви мали написати, що ціни, і як вони перераховуються, і як вони у вас будуть коректуватися з місяця в місяць. Тому що вони будуть різними. В серпні і в липні це одна ціна, а в січні, коли споживання піднімається, це буде інша ціна. Але не для України. І ці вартості на хабі, про які я сказав, 160-150 американських доларів за тисячу кубів, вони для України не зовсім застосовуються. Тому що Україна має унікальне становище, і Господь нам дав унікальні газосховища. Ми можемо закачати газ, навіть імпортний, влітку, для того, щоб використовувати всю зиму. От тут треба проявити мудрість. Пане Гройсман, підказую вам, пане гарант Конституції, пане Петре Порошенко, я звертаюся до вас. Ви мали зупинити, у вас є таке право, таку урядову постанову, як таку, що не відповідає Конституції. Адже саме представник компанії «Рошен», якою ви колись успішно керували, пан Вовк, є зараз керівником Національної комісії з регулювання енергетичного ринку і комунальних послуг. Саме він міг і встановлювати ці ціни, і зобов'язаний був це робити. Але чи то його такий дитячий вік не дозволяє, бо маючи досвід, аж одного року пропрацювавши в Москві на приватну компанію, очолити таку структуру в Україні, це не життя по-новому, це життя по-олігархічному. Ми проти такого життя. І проти такого життя були не тільки при англійці, при Едуарді І, вони були і при Едуарді III. І хочу вам сказати і зацитувати ще одну річ. Що тоді, в 14-му уже сторіччі, при канцлеру Генріха VI, серу Джону Фортескью, де він зробив серйозні дві праці, похвалив англійським законам і трактати розлічі між абсолютною і ограниченою монархією. Хочу сказати, що у нас всі зараз хочуть жити по англійським законам. Чомусь. І судяться саме там. Тому я і приклади беру. Англійські. І що ж було сказано тоді? А виявляється, монарх, правящий не абсолютно, вносить змінення в старі закони или здає нові, не єдинолично, а з согласия членів свого парламента. Он не може также облагать подданих налогом помимо їх волі. А те, що ви робите зараз по газу, і є обкладенням нас податком проти нашої волі. Яким, причому, податком? За що? За те, що нам належить згідно з Конституцією? 15 доларів вартість добування. Добавте 5 на всі розробки, на все інше. 20 буде вартість українського газу з усіма накрутками, так сказати, накрутки від Кармазіна добавте. 20 доларів. А ви 283 хочете взяти з кожного з нас. Що ж далі тоді рекомендувалося в Англії? Що подданные управляються, значить, он не може также облагать подданных налогом помимо їх волі, а із цих двох правил слідує, что подданы управляются только законами, ими самими ватированными, и несут подати, на которые они изъявили свое согласие, а это позволяет им пользоваться своими имуществами в полной безопасности, не боясь посягательства ни с чьей стороны, не исключая и короля. Повертаючись до нашей Конституции, треба зупинитись на тому, зараз краю, де ми знаходимося прірва. Тому що далі є вже тільки перехід до безпосереднього правління людей.
Це те, про що попереджав всеукраїнський рух за відновлення конституційного ладу в Україні. Вдумайтесь, хтось би там казав за якихось відновлення прав, а у нас в Україні встановлюються рухи за відновлення конституційного ладу в Україні. Ще раз підкреслюючи, що такого ладу у нас в Україні нема. І нам говорять сьогодні, що є вихід, і його бачить виконавча влада. І цей вихід заключається в програмі діяльності Кабінету міністрів України. Програма діяльності Кабінету міністрів України на 12 сторінках, на сторінку менше, ніж в тому конституційному поданню, в якому я обґрунтував тільки одну постанову про неконституційність. І на цих 12 сторінках, де програма діяльності нібито Кабінету міністрів України прийнята парламентом, нагадаю вам, що навіть не засідав взагалі уряд і була запропонована ця програма паном Гройсманом. Було записано, що складовою програми діяльності є і перелічується меморандум щодо співпраці з МВФ, а також через кому коаліційна угода, план законодавчого забезпечення реформ. Без перегляду меморандуму щодо співпраці з МВФ толку не буде. Хочу навести слова, які я б дуже не хотів, щоб вони коли-небудь збувалися. Але ці слова збуваються. 6 березня 2015 року, 2015 року ще, тобто рік і два місяці тому, чоловік, який працював на серйозного політика, на Рональда Рейгана, ще який називається Пол Крейг Робертс, видатний політолог і економіст, заявив, для погашення кредитів МВФ Україні прийдеться продати всі свої землі західній компанії Монсанто. І він сказав про те, що під тиском МВФ Україна скоротить розмір пенсій, відміни виплати жертвам аварії на ЧАЕС, зменшить фінансування освіти і охорони здоров'я. 6 березня 2015 року. Я запитую, пане Порошенко, пане Гройсман, я запитую нешановний мною склад тої більшості, який позбавив людей того, що було заявлено паном Робертсом. Ви що, виконували все, що він сказав? Я цитату навів вам. Від березня, 6 березня 2015 року. А ви це зробили в 16-му році. Повністю виконали і можете доповісти. Шановний радник Рональда Рейгана, ми виконали те, що ви сказали. Але все одно ж вам ніхто не дав кредитів МВФ. Чому? Та ви ще не до кінця добили цей народ. Ви ще не розтаскали те, що ви плануєте розтаскати. А як ви плануєте розтаскати? Механізм його я і хочу розкрити, щоб люди чітко розуміли. В Укргазовому добуванні в місяць молодий хлопчик отримує 1 мільйон і 3 гривні. В місяць 1 мільйон і 3 гривні. Секретарша в нього отримує більше професорів, академіків, видатних вчених. 44 тисячі в місяць. І це все наші з вами кошти. Але я хотів звернути на іншу увагу зараз. Це все наша власність. Народна. Яка належить нам на підставі статті 13 Конституції. От тому хочуть змінити Конституцію. Хочуть змінити Конституцію саме через те, що хочуть скасувати і безкоштовність освіти, і передавши безкоштовність охорони здоров'я, бо охорона здоров'я вже фактично передана в закордонне зовнішнє керування. Нам кажуть, що там дешевше закуплять ліки. Ніде за кордоном ніхто не закупить за наші з вами гроші
ліки українського виробника, які в 5, в 10 разів будуть дешевше. Ніхто за кордоном не буде зацікавлений в тому, щоб спасти наше виробництво тих же самих ліків, нашу науку, яка на це працює. Ніхто за кордоном. Значить, інша задача, яка ставиться перед цими людьми і нашими грошима, управляють таким чином. Ні в одному році ще ніколи Україна не втратила одночасно 95 лікарень. Ні в одному. Тому що у нас була запис 49 статті Конституції. Мені приємно, що я автор цього запису, що існуюча мережа державних і комунальних закладів охорони здоров'я не може бути скорочена. Хіба про це знає пан Квіташвілі? Ну він же не знає, він не розуміє. І ми кажемо, що ми живемо по-новому. Ні, ми не живемо по-новому, ми живемо в 4 рази гірше. Зараз відбувається вбивання в голову людям кількох тез. Перше, що все, що державне, воно неефективне. І так ми бачимо, Укргазвидобування, яке витрачає собівартість $15 свого газу для добичі, супер рентабельна справа, супер прибуткова справа. Але треба контролювати, треба висвітлювати прожекторами, треба дивитися, щоб ніхто нічого не супив. Що ж у нас робить? Порти суперприбуткові. Вони також надані в оренду. А потім, користуючись законом, той, хто взяв в оренду, він що зробить? Приватизує. Він буде мати право на приватизацію першочергове. І все, що сьогодні не подав уряд в переліку, тому колосальному переліку на приватизацію, воно все буде підлягати в першу чергу приватизацію уже визначеними людьми. Визначеними оцею олігархічною мафією, яка багато років знаходиться останніх при владі. Я звертаю увагу на постанови уряду від 23 березня 2016 року. Все ще куля в лоб Яценюк підписав цю постанову. Ну і передбачається, що державні підприємства і господарські товариства, де 50 і більше відсотків належать державі, мають платити 75% частки прибутку, що спрямовуються на виплату дивідендів за результатами попереднього року, 2015. 75%. Причому постанова видається 23 березня. Якщо мене хтось бачить, директори підприємств, вони розуміють, що таке 23 березня, сказати, куди направити прибутки. А якщо вже я їх направив кудись, тоді до вас, пане директор, застосується пункт 3 постанови, яку підписав Яценюк. А там написано, що суб'єкти управління корпоративних прав, які не виплатили до 1 липня, не виконали це розпорядження, 75%, з ними мають бути вжиті заходи до розірвання контракту з керівником такого суб'єкта господарювання. Тобто, або вбив підприємство, яке хоч, як би воно не називалось, чи Держзалізниця, чи Морський порт, чи то Одеський, чи то Ілічівський, чи Маріупольський, та навіть Октябрський порт, порт оборонного значення, також підлягає приватизації. Знаєте, цинізм і цілеспрямована діяльність на знищення державних підприємств звертає увагу, якщо дивишся, а яка ж попередня постанова була? А попередня постанова була куля в лоби Яценюка 22 квітня 2015 року. Ось вона. Тут цифра 50%. Це ж треба. В законі написано 30. Куля в лоб встановлює 50. Ага, не вмерли підприємства. А хто ще залишився живий? Ну що ж, хай 70 заплатять. На кого ви працюєте?
пане Яценюк і пане Гройсман, ви не на українську державу працюєте. Однозначно. Якби ви працювали на українську державу, ви б знайшли українців для керування державою. А ви кого познаходили? Абрамявичіс, Квіташвілі. А зараз проводите блискучу операцію по братію генерального прокурора. А міністра охорони здоров'я слабо знайти? Нема кому керувати? Чи потоки не розподілити? Очевидно, потоки. І так підготовка до масового розпродажу України іде, і ми бачимо, що вона йшла не просто так. Ця підготовка іде глибоко ешелоновано. Я хотів би перестерегти також членів парламенту. Сьогодні ви не оприлюднили список коаліції. Ви сказали, вона є, і вона бере відповідальність на себе за призначення уряду. Уряд уже почав діяти. Кожен із вас проголосував поіменно за призначення прем'єр-міністра. Я сподіваюся, що ви точно так же поіменно будете відповідати в кримінальному порядку перед українським народом. В кримінальному порядку. Тому що списку так званої коаліції не оприлюднено. Його нема. Це дає нам, українському народу, підстави рахувати, що в Україні відбулася узурпація державної влади. Конституція забороняє будь-якій групі людей, а навіть група парламентарів – це також група людей, узурпувати державну владу, бо вона належить українському народу. Через це ставлю риторичне питання. Коли почнеться виконувати Конституція України? Коли нарешті запрацює Рахункова палата України? Коли ми почуємо її неупереджені звіти? Коли на кінець буде прийнятий той закон про депутатські слідчі комісії? Сьогодні в суспільстві чомусь культивується думка, що, подумаєш, депутатські слідчі комісії ні до чого не доводять. Неправда це. Я, Юрій Кармазін, був керівником з 1994 року депутатської слідчої комісії, яка розслідувала справи по Чорноморському морському пароплавству, АСК «Бласк». Результатом стало те, що ми знайшли кошти першого президента аж в Швейцарії, в банку. Ну, знайшли. Ми знайшли, на кого, куди, що оформлялося. Ми притягли до відповідальності. Наші протоколи допитів були використані судових засідань, на базі наших доказів був засуджений колишній президент АСК «Чорноморське морське пароплавство АСК «Бласка» Павло Кудюкін до 10 років позбавлення волі. Відбув 7 і від 3 його потім звільнив Кучма від відбування 3, а 7 відбув. Ви кажете, нема ефективної діяльності? 110 кораблів, які належать Україні, були знайдені механізм, як їх зберегти і приховати від тих масових арештів, які відбувалися в світі. 110. Це більша частина. І ми б хотіли би почути, як вони працюють, а де вони працюють, а яка їх доля. Вони сховані за вивіскою «таємно». Очевидно, не від цього уряду ми можемо це почути. Бо підходи знову не ті. Підходи вкрасти і кудись втікти. І я б хотів би перестерегти від тих бажань, які здійснюють сьогодні представники, чи то, як сказав закордонний фахівець фірми Monsanto, а я тільки зацитую те, що сказав Пол Крейг Робертс 6 березня 2015 року. Цитую. «Monsanto має прямий інтерес до земель України, оскільки вирощування генномодифікованих організмів злаків заборонено в більшості країн ЄС.
але не заборонено в Україні. І нагадаю вам, шановні, що я є президентом Асоціації за чисте землеробство і безпечне довкілля. Я не допущу, щоб пани з будь-якої асоціації, Монсанта чи Супермонсанта, щоб вони панували на нашій землі. Так ось, що говорить Пол Крейг Робертс? Він каже, що якщо Монсанта почне вирощувати генно-модифіковані культури в Україні, то зможе їх поставляти в Росію і Європу більш дешеві продукти харчування, витіснивши місцевих виробників. І Європа підсяде на дешеву продукцію Монсанта. А далі Робертс каже, Україну чекає доля Греції. І наступна цитата. Всі українські підприємства, природні ресурси, сільгоспземлі, все це буде належати Заходу. Я щиро вірю, що це не збудеться ніколи. Але я вимушений був навести цитати пана Робертса, які дуже не хотів, щоб збувалися. Але коли я побачив, що його все, що він сказав, виконується урядом, то, очевидно, у кожного виникне питання, що, мабуть, програму уряду треба було дописати ще. Та фірм, які добре платять. Очевидно, так, а нам, українцям, треба зробити так, щоб ми зупинили їх. І для цього ми маємо опиратися на правду. І виключно на правду. І для цього ми будемо вивчати історію, щоб не допустити потім того, що вже сталося. Ми будемо вивчати історію нації такої, як індійці в Сполучених Штатах Америки. Вони мали по чисельності до 50% населення. Що з ними зараз? Чому менше 1%? Ніхто не задавався питанням. Генно модифіковані продукти, які були застосовані нелюдські. Неправильно. Був зроблений етноцид. І по відношенню до нас, українців, сьогодні також робиться та сама процедура. Тільки через удушування, через газову петлю, через удушування, через економічну залежність, через знищення наших виробництв. Але мені дуже хочеться, щоб передбачення пана Робертса про те, що і вся Україна перейде під контроль зовнішнього управління, якого б то не було, як і власність, включно з землею. Мені дуже хочеться, щоб ці передбачення його не збулись. А я б хотів би, щоб збулись пророчі слова Тараса Григоровича Шевченка, коли він казав: і мене ця срамотня година, і оживе. Слава, слава Україні!